Борис Козела на інвалідному візку, який працює за принципом ручного велосипеда, 2 роки займається таким видом велоспорту, а цього року, розповідає, встановив власний рекорд. Рекорд цього року – 122 кілометри за день. Мій маршрут був з автостанції по дамбі в Остріг, з Острога до Куніва. Виїхав я пів-6 ранку, приїхав пів-11 вечора. Дорогою продовжує, зупинявся всього кілька разів. Води попити, ну, трошки передихнути. Жарко було, 33 градуса жарить. У лісі дорога, душа співає, я кручу. Борис каже, велотрек вітчизняного виробництва отримав безкоштовно в соцзахисті. Відтоді тренується щодня і говорить, не зважає на стереотипи, що людина з інвалідністю має сидіти вдома. Об'їздив, додає, околиці Нетішина, Славути та їздить у сусідні області. Дуже багато в мене вже знайомих появилося. Перші рази дивувалися, але на протязі вже 2 років вони звикли і завжди вітаються, сигналять мені. Борис – колишній військовослужбовець. Він розказує, 24 роки тому втрапив на мотоциклі в аварію та зламав хребта. Відтоді, продовжує, на ноги не вставав. Перші місяці, звичайно, і мама приходила, і всі мені то носочки вдівали, то штаніжки, все. Я боявся якось ворухнутися, бо думав, що зараз воно знов там на тому місці лусне. Все боліло, а саме більше душа боліла. Але потім звик і зрозумів, що треба привикати так жити. Велоспорт, каже, дозволяє підтримувати фізичну форму і не падати духом. Це, мабуть, вже воно переросло в якусь хворобу, бо це нереально. Я додому приїжджаю, ледве в під'їзд піднімаюся до ліфта і кажу, все, сьогодні останній раз, а зранку просинаюся, знов сідаю і знов їду. Воно і стимулює, я став якимсь мотиватором для інших людей. Про свої мандрівки Борис розповідає на сторінках у соцмережах. Ставлять лайки, все, підтримують мене всяко, але щось самі не хочуть. Я в групі «Вела Україна», там я часом фурори роблю. Я просто такі кілометраж вже роблю, що не кожен велосипедист ще його проїжджає. Це якби для велосипедістів, починаючи 100 кілометрів проїхати, це вже щось значить. Дружина Бориса Юлія пересувається на електровізку та не їздить далеко від дому. Акумулятори розряджаються, говорить вона. Та каже, нічого проти чоловіку їх подорожей немає. То корисно для нього. Сидіти вдома важко, я по собі розумію. Я рада за нього, що він може так на далеку відстань ще їздити, має сили. Та коли, каже, чоловік вирішив на світанку встановлювати рекорд та не повертався до ночі, тривожилася. Але я просто хвилювалася, що дійсно дуже далеко їхати і буде важко йому. То для мене то був стрес. Борис додає, коли на вулиці дощ і сніг, а на дорогах слизько, змушений сидіти вдома. У цей час, каже, планує свої наступні подорожі. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.